Мала приватизація у дії з 1 вересня. Урядова ініціатива покликана максимально швидко та ефективно організувати процес викупу приміщень, що простоюють, та використовувати їх за призначенням. Законодавчу базу вже для цього підготували. Нововведенням цих законів є те, що мала приватизація запрацює теж більш відкрито в формі аукціонів, в формі цій доступній, яка дасть змогу будь-якому суб'єкту підприємницької діяльності або просто фізичній особі придбати той куточок державного комунального майна та запрацювати на ньому, тобто піднімати економічний фронт країни. В першу чергу це дасть надходження до бюджету, дасть поштовх для розвитку економіки, тому що за якусь справедливу ціну так можна буде отримати те майно, на якому потім розгорнути процеси, в тому числі для залучення до підприємницької діяльності. Аналіз придатних для приватизації приміщень, що перебувають у державній чи комунальній власності, проведуть у всіх регіонах України. Громади просять активно долучатися до процесу, адже досі залишається майно навіть не інвентаризоване. Громадяни теж можуть включатися. Враховуючи військовий стан на території України, дуже багато приміщень зараз можуть отримати нове життя, там можуть проживати внутрішні переміщені особи, там можуть їх можуть придбати або використовувати релоковані підприємства з інших регіонів України. Держава хоче віддати на приватизацію і агропромислові підприємства та інфраструктуру для того, щоб бізнес, тобто агропромисловий комплекс, бізнес, який працює з сільськогосподарською продукцією, він також міг приватизувати те майно і мати де зберігати ту продукцію, яку вони збирають. Не більше 300 державних підприємств має залишитися в Україні після малої приватизації. Такий план дій згідно з урядовою програмою. Загалом у Закарпатті інвентаризовано понад 50 тисяч об'єктів. Але це не тільки будівлі, а й комунікації, акведуки, споруди тощо. За інформацією, знову ж таки, яку нам надало Фонд держмайна в Закарпатській області, так, то вони зараз послали тільки 6 об'єктів на малу, так звану малу приватизацію виставлено, ще декілька об'єктів в процесі підготовки, але ми будемо раді спонукати, в тому числі і Фонд держмайна, для того, аби викуплялись ці підприємства і ці об'єкти малої приватизації, які, в принципі, можуть бути продані. Для порівняння, минулоріч, за інформацією Фонду держмайна Закарпаття, з 200 об'єктів відчужено майже 30. І основним інформаційним посилом Кабінету міністрів, що все майно, яке зараз не використовується, воно має бути запропоноване бізнесу для більш якісного його використання. Тут немало важливим фактором є те, що має, ну, звичайно, законодавчо пройти оцінка, юридична і експертна оцінка того майна, яке буде пропонуватися на приватизацію, і потім через наявні біржові або конкурсні платформи вже буде відбуватися сам аукціон. Громадян та підприємців просять слідкувати за інформацією Фонду держмайна краю, аби взяти участь у аукціоні. Детальніше про реалізацію програми готуємо матеріал з Фондом державного майна, тож слідкуйте за нашими ефірами, аби бути в курсі, як все працює у реалі та які закарпатські об'єкти можна буде приватизувати.